Христос все рождає, Христос все рождає, Христос все рождає. Славімо Його, славімо Його, славімо Його. Серафіма Мельничук разом з онукою до приготування різдвяних страв підходять тремтливо. Жінка пригадує, навіть у найскрутніші післявоєнні часи у її родині дотримувалися всіх святкових традицій. Вчителі, ну як, наказували, ну сварилися, що не можна було, бо це дуже тоді було все заборонено. Найурочистіший момент – приготування куті. Інгредієнти для ритуальної каші змішують у певній послідовності. Охолоджену кип'ячану воду додають до вареного пшеничного зерна. Пані Серафіма розповідає, у її сім'ї пшеницю товкли ногами у ступі. Стаєш на нього, і вона отко піднімається і опускає. І там таке, ну, зроблене, і так тоді стаєш тако ногою і товчеш. А далі до води з пшеницею додають мак, горіхи, попередньо підсмажені для смаку, а згодом мед. На таку велику макітру, то ложки 3-4, ну, хто любить солодшу, зараз будемо пробувати. Останній штрих – родзинки. І куття готова. Пані Серафіма каже, весь день напередодні Різдва не прийнято було нічого їсти. А перед куштуванням куті обов'язково дивилися на різдвяну зірку. У кімнаті на чільному місці ставили дідуха – сніп жита, символ добробуту та духовного життя. Часник, як засіб від злих духів. А ще всюди розкладали сіно. Матір Божа родила Спасителя в сіні, в яслах. І пішла традиція така. Решта страв теж традиційно пісні. Зазвичай це капуста – символ простоти, та риба – символ Христа. На столі в нас сьогодні пісні страви – це голубці з пшоном традиційно, голубці з гречкою, пшоно з капустою, гриби мариновані, печена капуста, смажена риба, холодець пісний з риби. Звичайно, яка ж може бути свята вечеря без вареників з капустою, які ми всі так любимо і пам'ятаємо. Та найголовніше – у різдвяному столі, впевнена господиня та її родичі, не гастрономічне розмаїття, а любов під час приготування та під час куштування. Бо саме любов – це місія Спасителя, народження якого і відзначають. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.